Італії стала жертвою кремлівських пранкерів. Джорджі і Мелоні зателефонували прихильники путінського режиму Вован і Лексус. Вони представилися африканськими дипломатами і в розмові торкнулися теми війни в Україні. А потім виклали запис бесіди у соцмережах. Мелоні зізналася пранкерам, що бойові дії в Україні дуже втомили, і на її думку вони триватимуть ще не один рік, а тому необхідно шукати вихід. При цьому вона зауважила, що українці роблять те, що мають робити, а країни Заходу їм у цьому допомагають. Офіс Мелоні підтвердив, що запис справжній і був зроблений у вересні напередодні зустрічі ООН у Нью-Йорку. Також вони додали, що прем'єрка шкодує, що її обманули.